Так, ну що, заклеїлася деталюха, яку я приклеїв. Тепер обрубую, як то кажуть, лишнє, формую правильну форму зверху. Перед тим я прорізав низ, прошліфував. От, і тепер зараз буду формувати зверху форму. Ну, ще важливо буде, скоріше для новачків та й професіоналам не завадить. Дуже важливо, коли ви тут підрізаєте оцю зону, щоб тут багато не зрізати, тому що тут у нас є вже обмеження. От. І треба більш-менш це розуміти. На самому клейовому шві тут треба дуже обережно. Треба десь звідси підрізати. Тепер я бачу, що тут трошки мені затовсте, і я ще звідси зараз буду підрізати стамескою. От, трошечки так. Ну, те, що я казав, що все рівно десь треба ще з середини буде підрізати. Ну, для таких процедур в мене є отака стамесочка, де вже немає така клюкарза, де вже тяжко підібрати. Ну і в принципі починаю я з цієї. Цей профіль підходить пряма. Зараз побачимо, скільки воно справиться. Ну, заодно і підчищається клей. Бачу, що не витягує. Мушу брати цю стамеску. Це то точно вже витягне.
Ну, от так виглядає пророблений елемент. Ну, також ще потім десь треба буде десь підправити. Таке, це не є вже остаточно, щоб ви розуміли. Остаточно, як то кажуть, буде вже тоді, коли буде фарбування. І тепер, якби тут ще пройшовся, тепер буду підганяти от цю накладочку таким самим макаром, як оцю. Що це все повторяється просто почередно. Але перед тим я зараз тут зріжу, також намічу тут лінію, відіб'ю цей прогин і зріжу цю внутрішню частину, а тут прошліфую. От. Ну, мене запитували про шліфовку, чим шліфую, якими номерами і так далі. Ну, чесно кажучи, я раніше навіть над тим не задумувався. Брав, як то кажуть, на відчуття, на ждачку, тобто абразивність, і розумів, які мені треба абразиви. Буває навіть жорсткий абразив, але він вже стертий, і тут він в даному випадку підходить. Ну, але зараз я використовую, бачите, маю таку. Зараз я використовую тут 150-ку в перший раз. От. А потім так легенько вже таку цей. Ну, це таке тулипа. Ну, а потім. Потім 180-ку таку на поролоні. 150-ку може бути, 150-ка може бути стерта, 180-ка, але там, можливо, вже навіть 240-ка вже для затирання. Тобто зараз я, допустимо, шліфую цією жорсткішою, потім я цією м'якшою, а вже такі бачу десь на кутиках там, і так далі, десь ворсинки, тобто сліди від абразиву, то я беру вже таку 240-ку, скажімо, або 150-ку вже витерту і, можна сказати, там чуть не заполіровую. Ну, зашліфовую так, щоб не було видно слідів від абразиву. От. Ну, в принципі, тут нема рецепту, тобто такі використовуєте, таку не використовуєте. Чому? Тому що навіть та сама липа, вона буває різною. Та сама вільха, вона буває різною. І будь-яке дерево, воно не є стандартне. Там залежить від регіону, залежить, коли воно спилено, як висушено. От. Ну, але загалом це все приходить з практикою. Ну, от 150-ка, скажімо, і там 180-ка, 240-ка на поролоні. Тобто 150-ка на тканині. А на поролоні це теж та ж 150-ка, 180-ка, 240-ка. От такого плану. Ну, знову ж таки, тут залежить, як шліфувати. Одна справа, коли в тебе є вздовж, ти маєш можливість шліфувати. Друга справа, що ось тут, ти тут вздовж не будеш шліфувати. Тобто тут вже виходить десь поперек, десь вздовж, десь, ну, по-різному. І тут треба. Ну, звичайно, тут так воно не буде видно, тобто воно там ховається, не буде так проглядатися чітко. Саме чіткіше будуть ці верхні площини проглядатися, але все рівно маємо то розуміти. От, в принципі, відповідь на питання часто задають мені.